Добрий день, шановні колеги. Вас вітає Науково-методичний центр професійно-технічної освіти у Запорізькій області. І зараз у нас відбудеться вебінар на тему «Сучасні форми і методи роботи зі здобувачами освіти на уроках фізики і інформатики в умовах змішаного навчання». Спікер вебінару – Павло Загорулько, викладач Державного навчального закладу «Запорізький центр професійно-технічної освіти водного транспорту». Будь ласка. Пане Павло, будь ласка. Доброго дня. Так, добрий день ще раз. Так, вашу Перебираю. презентацію видно, все гаразд, можна її розширити, якщо у вас це вийде. Зараз трошки. Угу, я зараз гучніше зроблю. О, прекрасно, видно. Угу. Почнемо. Добрий день, шановні колеги. Я Загорулько Павло Володимирович, викладач фізики і інформатики, технологій та інформаційних технологій, працює 7 років у державному навчальному закладі Запорізький центр професійно-технічної освіти водного транспорту. У ці складні часи я хочу поділитися з вами своїм досвідом з теми «Сучасні форми і методи роботи зі здобувачами професійно-технічної освіти на уроках фізики і інформатики в умовах змішаного навчання». З метою власного професійного розвитку приймав участь в інноваційному освітньому проєкті «Організаційні методичні умови створення STEM-центрів» на базі STEM-хабу при Запорізькому обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. У практикумі на тему STEM як інструмент модернізації змісту технологічної освіти під час заняття ознайомився з принципами роботи конструктора Мейкеблок Кодіровки. Фізика і астрономія є фундаментальними науками, що вивчають загальні закономірності перебігу природних явищ, закладають основи світорозуміння на різних рівнях пізнавальної природи і дають загальне обґрунтування природничо-наукової картини світу. Необхідною умовою формування компетентностей є діяльність, спрямована у навчальному процесі, яка передбачає постійне включення здобувачів освіти у різні види педагогічно-доцільної активно-навчально-пізнавальної діяльності з метою здобуття нових знань, а також практична їх спрямованість та використання. Предметні компетентності з фізики і астрономії можуть бути визначені як здатність людини визначати та розпізнавати фізичні поняття та ідеї, проводити досліди і експерименти з фізичними явищами та процесами, розв'язувати теоретичні прикладні проблеми, пов'язані з реальними ситуаціями у світі, пояснювати фізичні явища, використовувати специфічні умови і терміни шляхом моделювання, виведення та екстраполяції, переносити і інтегрувати знання та методи з фізики і застосовувати їх в інших науках та технологіях. У освітньому процесі теоретичний метод реалізується при введенні і трактуванні основних понять, законів і теорій, а експериментальний метод реалізується у різних видах навчального фізичного експерименту. Експериментальний метод тісно пов'язаний з теоретичним методом і включає в себе формулювання завдань експерименту, висунення робочої гіпотези, розробка методу дослідження і проведення експерименту, спостереження і вимірювання, систематизація одержаних результатів, аналіз і узагальнення, висновки про достовірність робочої гіпотези. Методи навчання з'явилися як узагальнення величезного досвіду вчителів, набутого в процесі викладання фізики. Тому в них знайшли відображення методи пізнання і логічного мислення, які стали теоретичною основою кожного методу. Це такі як індукція та дедукція, абстракція та узагальнення, аналіз та синтез, аналогії та моделі. Під час вивчення матеріалу у здобувачів освіти виникає інтерес до дослідження фізичних явищ. Активне включення здобувачів освіти у зміст тих або інших проєктів дає можливість засвоїти нові способи людської діяльності в соціокультурному середовищі. Тому ефективним засобом формування
предметної ключових компетентності здобувачів освіти у процесі навчання фізики і астрономії є дослідницькі проекти. Метою дослідницького проектування є створення педагогом таких умов під час освітнього процесу, за яких результатом є індивідуальний досвід проектної діяльності здобувачів професійно-технічної освіти. Навчальні проекти орієнтуються на прикладний характер фізичного знання і можуть мати міжпредметну тематику. Під час виконання проєктів вирішується ціла низка різнорідних дидактичних, виховних та розвивальних завдань, ну, таких як розвивання пізнавальних навичок учнів. Формується вміння самостійно конструювати свої знання, вміння орієнтуватися в інформаційному просторі, активно розвивається критичне мислення. Також результатом дослідницьких проєктів є здобуття учнів ключових навичок: це постановка проблеми, планування роботи, пошук, збирання інформації, обробка інформації та презентація власних проєктів. На слайді представлені результати участі здобувачів освіти у всеукраїнському конкурсі з інформаційних технологій «Планета ІТ» у 2022 році, в обласному конкурсі «Фізика у світі професій» в 2022 році, де мій учень Анісімов Дініс зайняв третє місце, та «Експеримент джерел знань», теж обласний конкурс, де мій учень Салім Омарк посів перше місце. Я зараз пропоную переглянути фрагмент «Фізика у світі професій», де ми створили з учнями модель гідравлічного маніпулятора з картону та шприців. Воно без звуку йде. От така от простенька модель, де гідроциліндри імітують звичайні шприци, і вся гідросистема складається з крапельниці та шприців. І тут м'ясо. Так. І ще один фрагмент цього ж. Це ж. Це не це ж, вибачаюсь. Ну, от, в принципі, він мав декілька ступенів свободи. Мог піднімати предмети там, я не пам'ятаю вже, яку величину розраховували. Так, і роботу Марка Салімова, де ми розробили та запрограмували метеостанцію переносну з ним. От. Запорізький центр професійно-технічної освіти водного транспорту. За професією моторист-машиніст-матрос. Я хочу представити на розгляд журі модель прототипу метеостанції. У повсякденному житті людини все частіше зустрічаються пристрої, здатні вимірювати кліматичні вимоги. Наприклад, це метеостанція. У сучасному світі для аналізу даних, що отримуються з них, використовується мікроконтролер. Так, у мене великий інтерес до цієї теми і в подальшому ідея розробити кишенькову метеостанцію. Власна назва моделі – ПЕТРО, тому що П – фізична величина тиску, Е – фізична величина освітленості, Т – температури і Ро – вологості. Мета моєї роботи зібрати модель прототипу метеостанції на платформі Arduino для моніторингу термодинамічних параметрів навколишнього середовища та продемонструвати принципи його дії в режимі реального часу. Виходячи з мети, я окреслив для себе завдання. По-перше, ознайомитися з основними комплектуючими і програмним забезпеченням. По-друге, підбірка необхідних деталей, їх компонування. По-третє, зібрати і запрограмувати домашню метеостанцію та провести експериментальне дослідження. Підготував усі необхідні деталі для складання метеостанції.
Ардуїно-Уно, ЛЦ-генератор, набір резисторів, СД-шил, датчик вологості і температури, TFT-дисплей, БМП-180 барометр, датчик температури, ТМП-136. Цифровий і аналоговий фоторезистор. Набір дротів. Каніфоль. Прибой. А також паяльник. Зібрав кишенькову метеостанцію. Після складання метеостанції її залишилося запрограмувати. Для контролю якості отриманого приладу я провів тест-експеримент, зняв показання приладу в різних приміщеннях освітнього закладу, а саме в аудиторії, такелажній майстерні і в укритті. Отже, в результаті роботи була створена переносна кишенькова метеостанція, яка в реальному часі моніторить термодинамічні параметри навколишнього середовища та фіксує їх на зовнішньому носії. Це дає можливість в реальному часі моніторити показники стану навколишнього середовища, освітленість, атмосферний тиск, температуру навколишнього середовища. Застосовувати такий прилад можна будь-де, на судні, такелажні майстерні, аудиторії, в укритті, вдома та інших місцях. Боже. Під час роботи зі здобувачами освіти з метою їх зацікавлення використовую інтерактивну дошку, QR-коди, інтерактивні симуляції FET, Google форми, інтерактивну лабораторію Labster, ментальні карти Bubble Us, інтерактивні симуляції Warsaw, інтерактивні вправи Learning Hubs, YouTube канал. Під час викладання предметів в умовах змішаного навчання користуюсь середовищем Google for Education або Google Workspace для проведення онлайн-занять з використанням класрому та зустрічі в Meet за допомогою, ну, не за допомогою, а з корпоративними аккаунтами, які створюються на самій платформі Google for Education. У сучасному світі треба йти в ногу з часом. Жвавий інтерес на уроках у здобувачів освіти на уроках викликає можливість використовувати штучний інтелект. Ну, наприклад, для створення коду та написання тексту використовуємо ChatGPT Bard. Для малювання зображень Adobe Firefly, Pika, Leonardo AI та інші. Для створення озвучки Descript, для пошуку POE можна використовувати, для ліквідації прогалин
знаннях та допомогою у навчанні, там, Джаспер та Сократів. На уроках технологій під час вивчення теми дизайн використовуємо штучний інтелект, генератори зображень. При вивченні модуля робототехніки генеруємо код в чаті GPT, правимо його, задаємо правильні питання, відправляємо бібліотеки, підключаємо правильні. Це викликає досить жвавий інтерес у здобувачів освіти, покращити свої знання з предмету та отримати практичні навички. Також під час онлайн-уроків я часто використовую інтерактивну симуляцію Labster, яка дозволяє зануритись в цікавий світ фізики. А зараз на слайді ви бачите скріншоти з уроку гіпотеза Макса Планка «Фотон». Ну, а зараз я пропоную прогулятись до лабораторії самої цієї Labster, що вона з себе представляє. Ну, сама лабораторія Labster, презентували нам її, ну, як презентували, прислали лист десь в жовтні місяці. Там потрібно зареєструватися на сайті, реєструє системний адміністратор. Спочатку він отримує код на пошту, код приглашення. Далі системний адміністратор може додавати викладачів самих. Ну, от у мене зараз учетна запись. Адміністратор, скажімо так. Ну, сам Labster представляє собою звичайний сайт, який дуже схожий на симуляції FET. Одна відмінність – він не перекладений на українську мову. В ньому чотири мови пропонуються для нас – це англійська, німецька, французька та іспанська мови. Ну, в принципі, його можна. Він покращує наші міжпредметні зв'язки на уроках фізики і англійської мови. Так як ми йдемо в Європу, нам потрібно вивчати мову, ну, почнемо з англійської мови. Сама сторінка представляє, як ви можете створити курс, ну, наприклад, я назвав його там кібернетика. В одному курсі максимум 4 симуляції можна додати, і кількість студентів не по-моєму, не обмежена. І також можна додавати ще одного викладача або соінструктора. Сам Labster, він орієнтований не тільки на фізику, у ньому досить багато предметів представлено. В самому каталозі є предмети з розділу біологія, фізика, хімія, медицина, general, загальна наука та інженіринг. Ну, крім того, крім звичайних симуляцій, які в ньому є, він також дає можливість переглянути анімаційні відеоролики. Вони теж розділені по предметам. Тут біологія, фізика, хімія. Ну, ми більш цікаві то з симуляцією. Ну, наприклад, якщо ми вибираємо фізику, нам через фільтр показують, що там початкова фізика, середня фізика і space science, і high school physics. Так, я пропоную пройти симуляцію закону Кулона електростатична сила. Правильно, симуляцію ми шукаємо в каталозі, додаємо до себе, ну, я вже додав її. Під кожною симуляцією є значки роботи. Вона працює на Windows, на macOS і на Chromebook. Тобто це гарантована робота, її як симуляція. Натискаємо, у нас з'являється можливість, тут вона на 15 хвилин розрахована, є можливість налаштувати мову, ну, мова у нас тут тільки англійська, і відредагувати запитання, які будуть під час симуляції. Тут є edit quiz, можливо, зараз не буду, щоб не збити, але можна частину питань, запитань, які будуть задаватися учням, перекласти на українську мову, ну, трошки спростити. Почнемо.
Ну, сам вона запускається як звичайний веб-додаток. В браузері потрібен Google Chrome. Останній оновлений. Тут нам показується прев'юшка, елементи, які ми будемо бачити на екрані під час роботи з цією симуляцією. Ну і тут розповідається на англійській мові, що ми вивчимо під час цієї симуляції. Welcome to Lobster's Electrostatics Lab. Here you can learn about Coulomb's law. При вході в лабораторію нас зустрічає штучний інтелект Доктор Ван. Ми маємо собі планшет, який має наступні вкладки: аудіо, де є там музика, голос штучного інтелекту і звукові ефекти. Ну, я виключив зараз, бо воно дуже голосно буде, не почує. На планшеті є вкладка калькулятор, вкладка прогресу. Сама місія, яку потрібні чекпоінти пройти, медіа файли, які тут дозволяється переглянути під час роботи, та вкладка з теорії. Ну, вкладку з теорією, якщо б була б можливість перевести, було б супер. Ну, добре, поки ми почнемо. Нас вітають в лабораторії для вивчення закону Кулона та електростатичної сили. Тут недавно оновлення було, вони трошки замінили там зображення. І так, нас вітають в лабораторії, у нас є цей лабпад, і запитують, чи ми можемо, чи ми зустрічалися вже, чи проходили туторіал в симуляції Лабстер. Якщо так, ми знаємо, як працювати, вибираємо варіант B. Якщо ні, то воно запропонує пройти туторіал. Ну, за економію часу, скажемо, чи ми все вміємо. Зараз нас просять пройти до лабораторної установки. І просять провести наступний експеримент. І перед тим, як проводити експеримент, потрібно пройти головне – інструктаж з техніки безпеки. І нас запитують, чи варто торкатися електричних інструментів, з якими ви не знайомі. Ну, наприклад, давайте виберемо неправильний, так, поки напруга низька. Якщо ми вибираємо неправильний варіант, нам йде пояснення, що там, якщо ви точно не знаєте, як працює електричний прилад, то заради вашої безпеки не потрібно торкатися його. Ну, виберемо правильно, що ми знаємо техніку безпеки. І так, нам пропонують провести експеримент із законом Кулона. Не взаємовідношення, а як сила змінюється з відстанню між з електродами. У нас є сама лабораторна установка. Латер джерело живлення змінної напруги, кабель, дві сфери, штанга, електронні ваги, які вимірюють, то й кнопка зміни висоти і сама рулетка, яка вимірює відстань. І також екран. Нам пропонують записати значення сили відносно відстані. Змінюємо відстань. Записуємо результат, він з'являється на нашому комп'ютері. Ставимо третю крапку, і нам видається зображення залежності сили від відстані. Ну, ми знаємо, що закон Кулона – це закон оберненого квадрату, що сила обернена пропорційна квадрату відстані між ними. І ми бачимо, що ми експериментально встановлюємо, що тут оберена пропорційність параболічна. Так. Добре, далі. Нам пропонують далі визначити залежність сили від заряду. Ну, поки в нас під'єднана одна сфера, ми її заряджаємо зараз. Тискаємо раз. Тут заряд по 100 нанокулонів зараз. Ми змінюємо покази на джерелі. Заряд перший змінився, натискаємо. Тут крапка 2 і крапка 3.
Ну, ми бачимо, що нас збудувала залежність, що сила прямо пропорційна зміні заряду. Тепер нас. Просять убедитись в тому, що залежить, ну, яку ми сферу вибрали першу, яку ми другу. Чи залежить від другого заряду? Ну, будемо точно так же заряджати сферу. І так, ну, тут в поясненні йде, що ми встановили, що сила так же само залежить прямо пропорційна до зміни заряду номер 2. Далі нас просять прийти до інтерактивної дошки, до екрану, точніше, і встановити отримані, ну, підсумувати результати нашого експерименту. Якщо ми змінюємо дистанцію між сферами, то наша сила зменшується. І тут є два поля, куди потрібно помістити картки. Сила increases збільшується і decreases зменшується. Якщо ми збільшуємо дистанцію, сила в нас зменшувалася. Відправляємо. Правильно. Якщо ми змінювали заряд один, заряджали сферу, у нас сила збільшилась. Ну, так же само і з другим зарядом у нас було. Неправильні варіанти, якщо є, то симуляція дає можливість перездати. Так, далі. Нам пропонують тут, це пояснення йде, і дають саму формулу закону Кулона в скалярному виді для електростатичної сили, що сила правопропорційна добутку зарядом, модулю заряду, точніше, і обернена пропорційна квадрату відстані. ДК є коефіцієнт пропорційності. І тут К дається в закордонній літературі, не розписаний, ну, вона так. І зараз йде затвердження, засвоєння, що ми знання засвоїли, використаємо це рівняння і можемо відповісти на питання. Як ви думаєте, що станеться з електростатичною силою між двома зарядженими частинками, якщо ми подвоїмо один із зарядів? Ну, якщо перший ми збільшимо, то сила, ми знаємо, що пропорційна зарядам, то він, сила подвоїться. Так, оця складова, ці питання, ми можемо міняти і прописувати їх українською мовою. Тобто ми беремо текст, який там заготовлений в англійському варіанті, переганяємо його через перекладач і вставляємо його заново. Тобто ми сам квіз перекладаємо на українську мову. Ну, тут треба, якщо подвоїти заряди одночасно, то збільшиться в. Помножена буде на 4. Якщо відстань подвоїти між ними, подвоєння обернена пропорційна до відстані, то сила буде поділена на 4. Так. Добре. Далі нам пропонують з'ясувати, ну, у нас сила в скалярному варіанті, вона, заряди в нас беруться по модулю, тобто по логіці сила повинна бути додатні. Але тут нас просять зробити від'ємний потенціал, і ми бачимо, що сила в нас негативна. О, видно, що негативна. Тут пояснюється так, що ваги не, ну, не нормовані відносно столу. Вони просто вимірюють силу, яка діє на сферу. Там, так як сила векторна величина, там потрібно було нормувати відносно нуля, ну, їх не прогредуювали. Далі нам дають інформацію про те, що, ну, про заряд, про те, що різноіменні заряди між собою повинні притягуватись, одноіменні відштовхуються між собою. І пропонують пройти до дошки і пройти такий от тест. У нас є два заряди одноіменні. Ну, і треба вказати напрямок, в якому вони будуть рухатись. Ну, якщо це два різноіменні заряди, вони притягуються. Якщо одноіменні, на одній лінії вони будуть відштовхуватись. Ну, давайте якийсь неправильно зробимо, наприклад, ось так. Ні, попробуємо, ну, тут.
Спробуйте ще раз. Тут. На одній лінії вони будуть виштовхуватись між собою. Тут іде поясню, що правильно все. І далі дають задачку. Дається задачка в цій симуляції. Потрібно визначити електростатичну силу між двома зарядами 2 нанокулона та 3 нанокулона. Відстань між зарядами 3 см. Константу К вже перевели, ну, прорахували і перевели, що вона тут 8,99 на 10 9 степені. Ньютон помножений на метр квадраті, поділений на секунду. У нас є 2 заряди, є можливість перерахувати, можливість скористуватися калькулятором прямо в симуляції, ну і дати відповідь на одну із цих. Правильно дали відповідь, чудове використання, тут похвалили нас. І тепер нас запитують, що ми побачимо 4 зображення, і виберіть зображення, яке краще представляє фізичну ситуацію в нашій задачі. Тут 4 зображення, і потрібно визначити правильне зображення, що вони будуть притягуватись з однаковою силою. Як одна діє на іншу, так і на другу. Так. Continue. Ну і останнє нас там запитання. Нам сподобалось чи не сподобалась симуляція? Натискаємо Agree. І в результаті нам ну, показує, що типу, хороша робота, що в нас 48 балів з 50 ми набрали, і 100 із 100 прогресу. Так, далі. Так, вибачаюсь. Так, ну. Ну і ще, щоб доповнити викладання умови змішаного навчання, використовую симуляції FET. Ну, наприклад, мені досить подобається симуляція лінзи, оптичні прилади та системи. Це досить складна тема, але ну, научно зрозуміти, не маючи приладів, дозволяє нас зробити це онлайн. Плюс вона на, переведена на українську мову, трошки зникає язиковий бар'єр. Далі, під час вивчення на уроках технології, під час вивчення теми 3D-моделювання та дизайн, використовуємо, ну, також і програмування, використовую Autodesk Tinkercad. Autodesk Tinkercad – це програма від Autodesk AutoCAD, спрощена, яка є вже веб-додатком, вона працює як в браузері, її не потрібно встановлювати на персональний комп'ютер, і вона працює як на телефоні, так і на комп'ютері, що ну, дає їй перевагу перед персональними комп'ютерами, може у дитини не бути робочого місця. Перед вами результати роботи. З 3D-моделі, які були до конкурсу з англійської мови «Свято Хеллоуін», діти в Autodesk Tinkercad виконали три, ну, це ті, що представили, три малюнка до Свята Гелені. Також і на слайді симуляція роботи мікроконтролера Arduino. Там є можливість писати код для Arduino, запускати та симулювати поведінку самого Arduino. Тобто, не маючи самого мікроконтролера, можна його в симуляції запустити. Помимо цього, там процесінга, там є можливість за допомогою скретча працювати. Дітям це ближче, вони його вивчали в школі, це таке повторення пройденого матеріалу. Ну і доповнити викладання допомагає ще Варсак, у них є досить такі от добрі симуляції, там, ну, наприклад, мені подобається симуляція взаємодії зарядів електричного поля, тут показують досить наглядно лінії електростатичного поля, силової характеристики, як вона буде виглядати. Отже, застосування сучасних форм і методів роботи зі здобувачами професійно-технічної освіти на уроках фізики і інформатики дозволяє учням зрозуміти зв'язок між фізичними явищами в повсякденному житті. Засобами навчального предмету здійснюється формування ключових компетентностей, необхідних кожній сучасній людині для її життєдіяльності та реалізації
своєї професії. Фізика та астрономія сьогодні, крім наукового, має важливе соціокультурне значення і є невід'ємною характеристикою, є невід'ємною складовою культури людської цивілізації. У мене все. Дякую за увагу. Так, дякуємо, пане Павло. Шановні колеги, чи є у вас запитання до спікера? Якщо є, будь ласка, в усній, в формі у чаті можна прописати, як вам зручно. І хочу доповнити, що 31 січня про роботу в симуляції ФЕД у нас було проведено вебінар. У нас спікер був король Анатолій Сергійович, де він детально розповів про роботу, про можливості цієї симуляції. Так що прошу переглянути на сайті Науково-методичного центру. Чи є у вас запитання? Дуже цікаво, дякуємо. Бачу відгуки. Цікавий та інформативний матеріал. Дякуємо за відгуки. Дякуємо, пане Павло. Було дуже цікаво, корисно. І також я підтримую вас. Потрібно вивчати англійську мову. І на все добре. Дякуємо за те, що завітали, і до побачення. Побачення.